Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні, як завжди, у цій порі, у п'ятницю, не дивлячись на те, що у нас сьогодні вихідний день, державне свято, але, тим не менше, ми в ефірі готові з вами спілкуватися. Моїм співрозмовником, як завжди, в п'ятницю є Руслан Романович Марцинків. Тож вітаю, Руслан Романович. Доброго вечора. Вітаю. І насамперед хочу всіх привітати зі святом. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, велике християнське свято. Наше місто є під покровом Пресвятої Богородиці, тому що ви пам'ятаєте, у 2002 році владики освятили, зокрема, наше місто, і наш покровителем є саме Пресвята Богородиця. Також ми святкуємо вже другий рік підряд державне свято, свято захисника України. Це дуже важливо, що нарешті ми маємо 14 жовтня державним святом. І це є та історична справедливість, коли визвольна боротьба січових стрільців, вояків Української повстанської армії, дисидентів вилилася в проголошення цим днем святковим і днем вихідним. Це є дуже важливо. Я думаю, що якби в перший рік незалежності 14 жовтня стало Днем захисника України, то, можливо, би тих подій не було би на Сході. Тому я вітаю всіх, в першу чергу тих, які захищали нашу незалежну державу, які зараз захищають зі зброєю в руках там на Сході. Це дійсно величне свято. Бажаю всім здоров'я, гараздів, добробуту і всього самого найкращого. Дякую. Я теж долучаюся до цих всіх привітань. Отже, Руслане Романовичу, сьогодні з нагоди цього свята в Івано-Франківську теж проводилися якісь дійства. Хотілося, щоб ви коротенько розповіли, бо, можливо, не всі наші глядачі мали можливість бути на цих святах. Дуже дійсно багато було подій, дуже багато нагороджень було. Ще вчора ми розпочали таке нагородження і медалями, і певними подяками. Тих хлопців, які беруть чи брали участь у бойових діях, це, зокрема, і правоохоронці, і військові. Також відкрили дошку вояку Української повстанської армії на вулиці Леся Курбаса. Нині ми мали багато заходів, це в 10-й годині посвята і присяга на вірність України курсантів нашої Академії внутрішніх справ тут біля Білого будинку. Потім роздали посвідчення і таке була урочистість біля катедри. Муніципальна варта приступила до своєї діяльності. Це переважно більшість учасників бойових дій, була така дуже тепла атмосфера. Після того була хода вже традиційна воїнів Української повстанської армії, а також представників Збройних сил України, молебінь на могилах героїв Небесної Сотні Романа Гурика і хлопців, які поховані в меморіальному сквері. Після того була, відповідно, молебень Покрови Пресвятої Богородиці на Вічовому Майдані, невеличке віче. Окрім того, була виставка, фотовиставка тих хлопців, які віддали своє життя за волю незалежність вже сучасну такий період. Крім того, в просвіті відкрили спільно з областю виставку вже новітньої такої боротьби. Зокрема, ми згадали 89-й, 90-й, 91-й рік незалежність і як тоді святкувалося свято Покрови. Тому багато заходів. Окрім того, зараз ще йде фестиваль патріотичної пісні на Вічовому Майдані. Тобто достатньо велика кількість подій. Хоча найголовніша подія для мене завжди це є святкування в Києві Покрови. І всі покоління, ви згадайте, ще років 10-12, які були проблеми провести марш героїв УПА в місті Києві. Скільки було різних провокацій, скільки було. Але час показав, що ми правильно тоді ставили питання, і ставили питання, що це має бути державне свято, що має бути визнано ООН УПА. Ну, на жаль, багато хто з тих воїнів не дожили до того періоду, коли це сталося. Той же самий Фотій Володимирський, який тут був головою Кривого братства ООН УПА, на жаль, відійшов у ті буремні дні Революції Гідності. Але він все життя мріяв і на кожному мітингі казав, коли я вже доживу до того, що це буде державне свято, і ми будемо визнані. Так. Тобто для них було не скільки якісь там пільги, не скільки якісь матеріальні речі, а саме оця подія визнання. І все-таки це відбулося, це велика перемога все-таки національного руху, що це свято є. Хоча боротьба триває, і ми бачимо нині там достатньо такі великі бої під Маріуполем ідуть.
Тобто ворог не спить, тому ми повинні дуже плекати це свято, День захисника України. Тому що це є ідеологічне свято, яке має спрямувати все населення, не тільки Західну Україну. Крім того, ми, до речі, традиційно, ви знаєте, до цього свята і родинам інвалідів війни, родинам загиблих, воїнам Української повстанської армії, Української дивізії Галичина традиційно з міського бюджету виділили таку невелику премію по 500 гривень. Крім того, ви знаєте, що в нас є щомісячні доплати воїнам УПА, вояків Української дивізії Галичина, яких уже не так багато лишилося, це 34 чоловіка зараз. Так, ну це є з обласного бюджету, і з міського бюджету, так, тобто багато є міст, тобто які ми мають. Допомагаємо, ми намагаємося, щоб була і матеріальна така допомога, але в першу чергу це дійсно ідеологічна така подія і подія української звитяги, української перемоги. Тому що саме з Покровою і саме з 14 жовтнем асоціюються ті звитяжці, воїни Української повстанської армії, які в бездержаві підняли боротьбу і фактично до 1960 року, коли остання боївка була знищена, боролися з найсильнішою тоді країною в світі, Радянським Союзом. Дуже мало таких рухів, які так довго протрималися. Ну, дуже важливо те, що це підтримується, тому що історія має здатність повторюватися. І для того, щоб вона не повторювалася, нам важливо знати коріння, знати цю історію. Я вже знову ж таки казав, що якби ми в перший рік незалежності, 14 жовтня, став День захисника України, а не 23 лютого, коли так. ми святкували День радянської армії, так. І всі українці святкували далі День радянської армії, то зовсім би інша ментальність змінилася, цієї війни не було. Насправді, війна спочатку йде ідеологічна, а вже потім зі зброєю в руках. Ми... Про великий жаль, якби в 91-му році багато чого було зроблено не так, як би хотілося але зараз. Але ми рухаємося, так. І ми бачимо, скільки людей нині вже в Києві виходять, скільки по всій Україні, скільки... Ви знаєте, ну, Петро Порошенко прийняв це рішення під тиском громадськості. Mm-hmm. Якщо б були інші обставини, ніколи б цього не було за законопроекту. Mm-hmm. Але шкода, що це сталося в той рік, коли почалася війна, коли вже не можна було хоча зробити. Хоча це можна було прийняти багато однозначно, років раніше. Однозначно. Руслане Романовичу, дякую. Але маємо все-таки події, які мали місце і в Івано-Франківську на цьому тижні. Відкриття другого міжнародного форуму партнерських міст, партнерство і перспектива. Знаю, що було дуже багато делегацій. Мені б хотілося, щоб ми на цьому питанні зупинилися, тому що це теж дуже важливе. Воно важливе в сенсі економічного розвитку. Це те, що нам теж зараз найбільше необхідно. І ідеологічна складнова є однією з пріоритетних і очевидно, що економічна. Ну, як вдалося це провести? Чи задоволені ви цим дійством? Ну і взагалі коротенько розповісти. Ми дійсно задоволені заходом. До речі, частково фінансували міжнародні організації цей проведення інвестиційного форуму, що нам дозволило... Тобто це не лягло на бюджет, міста, тому для нас це важливо. Угу. Ми провели якісний захід, він відбувався 2 дні. Перший день це був форум партнерських міст, з якими ми зараз готуємо проектні заявки на програми Європейського Союзу, адже оголошені декілька програм Європейського Союзу, які будуть фінансуватися. Угу. Це гранти, за ці кошти можна буде вкладати і в нашу архітектурну спадщину, і в наші дороги, і в транспорт. Тому ми обговорили з 80 нашими потенційними партнерами про майбутні проекти. І вже напрацювали деякі проекти, особливо цікаві з містом Любліном, Польща, Баємаре, Румунія, Перемишль, Польща. І ми будемо обов'язково брати участь. Все-таки то 80 мільйонів євро по одній програмі, 60 мільйонів по другій програмі. І гріх би не скористатися, так, саме залучити кошти. Другий день це було приурочено кредитним організаціям, які працюють з Франківськом, а також приурочений інвестиційним проектом. Адже буквально за цей рік ми бачимо
ріст залучення інвестицій в місто Івано-Франківськ. Буквально в вашій програмі ми обговорювали, нещодавно відкрилися два датських підприємства, які швейне виробництво і виробництво плат, італійське виробництво, розширюється ВО «Карпати», яке набирає зараз активно працівників, розширюється «Тайко Електронікс», «Електролюкс» і багато інших підприємств. А також з нами працюють активно міжнародні партнери. Європейський банк реконструкції та розвитку, НЕФКО, завдяки якому ми реалізовуємо ряд проєктів, в тому числі щодо освітлення. Ми підписали нову угоду з програмою з Організацією Об'єднаних Націй, яка готова підтримувати в тому числі фінансово таке поняття «розумні міста». Тобто міста, які переходять на електронний документообіг, нові технологічні. І от вони погодилися зараз профінансувати нам встановлення пристроїв для людей незрячих на світлофори. Це, знову ж таки, це грант. Можливість зекономити бюджетні кошти, і це близько 80 тисяч доларів. Ну, хай невелика сума, але... Оксане Романовичу, ми продовжимо цю тему, вона є надзвичайно важлива, але маємо телефонний дзвінок, і я би хотів, щоб ми поспілкувалися з глядачем. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, хочу до вас звернутися, зверталася до вас у березні місяці, звертаюся ще раз, тобто ті самі питання. Дитяча лікарня на Коновальця. В суботу, по неділю вечір, немає лікар один на всі відділи і на приймальний покій. Відсиділи годину, ми на приймальному покою, аж за годину до нас з'явилася лікарка. Санітарка нам на протязі години дала аналізи, ви ми йшли здавати. Друге питання. Немає УЗД, дитина з нервового корку, УЗД немає в вечірній час. Це у нас у Калусі всюди є. Чому у нас в Франківську немає, не може? На другий день ми звернулися в поліклініку до терапевтки. Терапевтка відправляла до хірурга. Хірург сказав, ми не маємо права додати до уролога, бо уролог буде аж після 5-ї години. Треба 4-та година буде в поліклініці. Ми звернулися ж на Коновальця, то дитину зразу госпіталізували. Але тут, бо ми ходили без УЗД, бо дитину не приймали. Чи може на Франківську таке бути? Якщо можна, скажіть, будь ласка, чому в своїх містах є УЗД в нічний час, а тут не може бути в нас Франківську? Ні в міській, ні в обласній, ніде. Дякуємо за телефонний дзвінок. Справді така є проблема. Зараз ми оголосили тендер на закупівлю міській дитячій лікарні, тому що на Коновальця це обласна лікарня дитяча, вона підпорядкована обласній державній адміністрації. Хоча ми, до речі, їм зараз співфінансовуємо 1 мільйон гривень на придбання томографа, який має бути придбаний, який має працювати круглодобово. А щодо УЗД, то ми його купляємо для міської дитячої клінічної лікарні. Оголошений тендер, я думаю, що ми цю проблему до кінця року вирішимо, і цей апарат буде стояти в дитячій лікарні. Тому я думаю, що цю локальну проблему ми хоча б частково вирішимо через купівлю. Але тут йде питання, що абсолютно ніде в нічний час не можна зробити. Ну, наскільки це відповідає? Сьогодні можна зробити в міській лікарні. Але не в нічний час, напевно. І в нічний час можна зробити в міській лікарні на Мазепи. Тобто можна поїхати на приймальний покій. І, в принципі, я дав розпорядження, що, незважаючи, чи це дитина, чи це, але нічний час вони можуть зробити УЗД. Тобто, якщо зараз, протягом цих 2 місяців, поки ми купляємо, то можна звертатися на лікарню на Мазеп. Тобто, там УЗД працює і в нічний час, тобто, йде чергування. Дякую, Руслан Романович. Продовжимо тему все-таки міжнародного форуму. І дякуємо глядачу, що телефонує, що люди переживають. Це насправді дуже важлива проблема. Що випадки бувають різні, і з апендицитами в дітей і так далі, тож очевидно, що це є проблематичне питання. Якщо продовжити міжнародний форум, ви кажете, що є вже такі напрацювання. Взагалі, як делегація, яка приїхала, делегації, які приїхали, тобто що вони побачили, які в них враження від самого форуму, від проведення форуму, від рівня форуму? Враження хороші,
Дуже приємно було почути там і фондів, і НЕФКО, і ті, що співфінансують Європейський банк реконструкції та розвитку, що є довіра до Івано-Франківська і до Івано-Франківської влади, що не є маловажно, тому що коли приймається рішення, кому надавати ресурси, все-таки питання довіри номер один. Тому важливо, що ми провели цей форум, важливо, що ми напрацювали ряд проєктів, які зможемо реалізувати. Ви повинні розуміти, що поляки теж зацікавлені, румуни зацікавлені з нами проекти робити, тому що вони не можуть без українських партнерів, а ми не можемо без польських партнерів. Окрім того, кредитні установи, вони шукають достатньо добрих своїх партнерів. Ви знаєте, що ми отримали відзнаку кредит рейтинга. Ми маємо одну з найвищих в Україні цих кредитних інвестиційно привабливих. Тобто є кредитна історія. Кредитна історія, яка будувалася. І це така європейська мережа рейтингів. І вона нам дозволяє саме позичати ці кошти. Тому, і навіть зменшувати відсоткову ставку. Тому що банки дивляться, що у нас є високий кредитний рейтинг. І відповідно можуть давати кредит по меншій відсотковій ставці. Що є дуже важливо для Івано-Франківська. Ми отримали саме нагороду від директора цього агентства на цьому міжнародному форумі. Ну і банки сказали, що Європейський банк реконструкції і НЕФКО, яка є по суті кредитною установою, що вони і далі будуть продовжувати працювати з Франківськом і далі будуть давати проекти. У нас достатньо великі проекти зараз мають реалізовуватися. Наприклад, по НЕФКО це утеплення і повністю модернізація 77% наших освітянських закладів ми маємо утеплити. По Європейському банку реконструкції та розвитку, ви знаєте, що ми маємо проєкт щодо будівництва підстанції тяглової і закупівля тролейбусів нових для міста Івано-Франківська. Щодо Європейського банку інвестицій, який зараз погодив, то ми зараз проговорюємо утеплення 100 будинків Івано-Франківського. Тобто достатньо такі... Тобто, але ці, я так розумію, що це утеплення тих будинків теж якимось чином визначається. Ну, тобто це не нові будинки будуть утеплятися. Ні, це все якісь, старі будинки. Все старі будинки. Але для нас цікаво взяти цей проект, бо в Україні, в принципі, не дуже багато таких проєктів, які реалізовуються щодо утеплення. Федор Романович, продовжимо. Знову ж маємо телефонний дзвінок, будемо слухати нашого глядача. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Пане Федор Романович. Добрий вечір. Пане Руслан, у мене до вас два запитання. Перше запитання на рахунок наших франківських маршруток. Тоді, коли вводилося введення підвищення цін на проїзд, були умови, що всі перевізники будуть виконувати певні умови. Це форма, видавати квитки, і відповідно ці квитки повинні перевірятися. На сьогодні ніхто вже про форму навіть не чув, квитки ніхто не видає. І водії їздять без форм. І друге запитання. При в'їзді в Івано-Франківськ з боку Крахівців, при в'їзді на коридор Мазепи, там справа стоїть знак, що набережна перекрита, що там ведуться роботи, що в'їзд на набережну заборонений. Ремонт набережної закінчено більше ніж рік, а це знак досі стоїть. Багато водіїв, які в'їздять в танків, досі думають, що він цей знак дійсний і не їздить на набережну. Дякуємо за телефонний дзвінок. До франківських маршруток, ну, квитки ви можете вимагати. Щодо форми, справді була така вимога, але це був ще попередня влада, виконавчий комітет. Взагалі в нас, ми повинні в першу чергу розвивати громадський транспорт. Я думаю, що в цьому напрямку ми зараз рухаємося, буквально відбувся тендер. І з наступного тижня очікуємо, що вийде нових 8 тролейбусів на маршрути. Крім того, ми зараз активно будемо... ідея добра є, що ці водії мають мати якусь відповідну форму, що вони відрізняються? Я думаю, що ми ще раз піднімемо це рішення, зобов'яжемо. Якщо це, період, якщо, там, футболки, якщо, якщо це питання таке дійсно гостре, я думаю, що ми можемо це відновити. Щодо квитків, то я знаю, що в них є, просто треба вимагати квиток, і вони будуть його надавати. Мова ще йде також про впровадження електронного квитка. Ми зараз вже повністю маємо і те обладнання, яке ми хочемо поставити, але ми почнемо з тролейбусів. Перший досвід є вже в Вінниці, другий досвід зараз в Тернополі, і ми третє місто будемо, яке буде впроваджувати. Ну, спочатку реалізуємо в комунальному нашому підприємстві, в тролейбусах поставимо. Потім перейдемо, це правильно, тому що ви маєте вплив на це. Перейдемо в інше. Щодо набережної
Справді там роботи ще не завершені підрядником ПБС, хоча зараз отримана державна субвенція, а також місто дало 2 мільйони гривень для того, щоб доробити роботи саме на цій вулиці. Тому ми віримо в те, що будуть дороблені роботи і знімуться обмеження. На жаль, ця вулиця ще станом на нині не передана місту Івано-Франківську, і вона є на балансі цієї приватної фірми ПБС. І ми постійно звертаємося до цього підприємства, щоб надали на обслуговування нашій муніципальній дорожній службі, для того, щоб вона обслуговувала, прибирала тощо. Я думаю, що підприємство, доробивши роботи, передасть нам на баланс. Олександр Романович, дякую. Маємо два телефонних дзвінки, то змушені будемо відповісти. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, пане Руслан. Добрий вечір. Добрий вечір. Неадекватним людям, що подорожчання квитків на громадський транспорт зумовлено в першу чергу подорожчанням палива, за тим, якраз пішов різкий, знаєте, подорожчало палива, а не для того, щоб бити в зелених футболках якийсь комфортніший переїзд. Знаєте, в цьому питання є. І таке саме, ви, пане ведучий, запросіть у студію Гончарука, хай скаже, що чому один лікар на працює в лікарні в цей час, якщо це не підкоренується місто? Та як? Воно ж на території міста знаходиться, розумієте? Маю знайти наші лікарні. Добре, дякую за пораду, обов'язково. Я думаю, що, можливо, пан Олег нас чує, то, можливо, він і прийде до нас у студію. Вибачте, можна ще секундочку? Це смішно це слухати. Пане мер, я вас поважаю, але це якась абсурдна відповідь, розумієте? Скажіть, що як таке? Це ж в місті знаходиться, то ж ми всі живемо в одній державі, розумієте? Кожен наставник порядок зробив. Тільки не треба казати, що він там за Доборовський кар'єр гроші вклав і так далі, але він ці гроші вклав місто. Не важко це відповідь. Ні, ну, велике спасибі вам за вашу думку, але тільки не називайте наших телеглядачів неадекватними, тому що вони всі адекватні і всі мають право на розмову. І ще один такий маленький фактор, що все-таки дивляться нас діти, і вони вчаться від нас, нашої розмови, риторики, як спілкуватись і так далі. Давайте будемо поважати одного. Є набагато важливіші питання, розумієте, ніж ті зелені футболи. Ми маємо шанс говорити з вами за ці проблеми. Будь ласка, звертайтеся, ініціюйте. Ми для того працюємо цілу годину в прямому ефірі з вами. Дякую. Дякую. Ми маємо наступного дозвонювача, тож послухаємо. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас. Добрий вечір, слухаємо вас. Ви стосовно теплопостачання. Прошу. Це звертається із вулиці Цілевича, будинок заводить перший під'їзд. Головне комунальне місце повідомо, що з самого числа вже завершується будинок. Зараз теплої батарейки. Дивує відношення і Юка, і пана Смушика, теплокомуненерго, всі відхрещуються, немає краще. Я беру, записую, справді зараз будинок за будинком йдуть тепловики. Ми прийняли рішення ще з п'ятниці включити тепло, але ну, зрозуміло, що як тільки включили, була проблема по пам'яті на вчорашній день, було з 60 будинками. В першу чергу це відношення центральної частини міста, це СТЕК, де обслуговує котельні індустріальні, де був великий прорив на вулиці Сахарова-Коновальця, і тому ми змушені були там копати. Але є близько 20 будинків, де є проблеми з теплом. Це або під'їзд, або декілька під'їздів. Тому ми зараз працюємо, я цю адресу передам зараз аварійній службі. І я так зрозумів, що це Целевича 1 і перший під'їзд, тобто є така проблема. І передам її для оперативного реагування. Тепловики працюють, ми під'їзд за під'їздом, будинок за будинком робимо. Тому я зараз передам цю адресу в роботу. А щодо людей, які, можливо, десь трошки різко говорять, або, можливо, не завжди, але це, ну, очевидно, аварійні ситуації вони не роблять. На жаль, в місті система достатньо така зношена. Ми зараз почали роботу щодо відновлення котелень, щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів, але не можемо зразу все зробити, змінити ті зношені мережі. Тому є така проблема, тому звертайтесь на гарячу лінію 1580 067 01 015 80.
Всі ваші дзвінки записуються, всі до одного. Я їх аналізую, чи виконано, чи не виконано. І зараз без вихідних працюють аварійні бригади, в тому числі наших комунальних підприємств, які роблять ті чи інші дії, щоб тепло було в домівках. Ми 100% забезпечили і теплоносій для наших дитячих садочків, наші лікарні, наші школи. Справді є проблеми з деякими під'їздами. Тут є або розвоздушена система, або десь пошкоджені мережі, які треба терміново робити. Є певні прориви, бо включено велике навантаження система. Були проблеми з якістю газу в перші дні, тобто якість газу не відповідала тому рівню, і тому були проблеми навіть на деяких котельнях, так як було на індустріальній. Поданий газ низької якості і ще була недодача, і як наслідок відбувся величезний прорив мережі. Тому є такі робочі питання, над якими ми зараз працюємо і вирішуємо. Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Дивіться, ще раз хочу нагадати. Зробили ремонт гарний і на Оружанні, на Хмельницьку, але останній штрих, якби забрати весь мусор, який там залишився, там і гори, там асфальт, і там будівельний мусор, і взагалі ну, такий мусор прибрати, щоб вона виглядала вже так, як має виглядати після ремонту, після цих всіх робіт. Це як сам останній штрих, він якраз і вказує ну, на саме завершення робіт, а його якраз Я доручу прибрати, хоча вулиця Хмельницького ще не завершена роботи, але зараз треба прибрати, підготувати до зими, тому зараз пошлю і наше муніципальне підприємство, і підрядника, який виконував роботу, щоб все привели до необхідності, до підготовки до зимового періоду. Так, бо очевидно, якщо залишиться якісь там будівельні матеріали. Дорога по Хмельницького ще не дороблена, ще буде третій шар, але вже наступного цього. І буде дороблятися частина до вулиці Надрічної. Тобто там дороблено ну, десь до теплокомуненерго від повороту вулиці Сагайдачного до теплокомуненерго. Наступного року плануємо від теплокомуненерго до Надрічної проходити, а також третім шаром, верхнім шаром уже накривати ту вулицю від щодо Рожайної, там відбувся частковий ремонт. Дам доручення, щоб прибрали те, що залишилося після ремонту. Дякую. Важливо, що люди телефонують, значить вони за цим слідкують. Руслан Романович, ну, повернемося знову ж таки до міжнародного форуму, тому що важливе для міста і для Івано-Франківська питання. Чи була присутня франківська еліта, я маю на увазі, і, можливо, бізнесмени, люди влади обласної адміністрації і так далі? Це важливо? Чи є якась така спільна? Була цікава публіка і представники банків, і представники наших підприємств. Були презентації інвестиційних проєктів. Бо як привабити нових інвесторів, якщо не показати, що в Івано-Франківську щось відбувається і в нас заходять нові підприємства? Дуже цікаво було, до речі, презентація цього нового датського виробництва, які працює у нас і у Львові. Вони розказували, як вони у Львові проходили розвиток і чому вибрали Івано-Франківськ. Це було цікаво почути міжнародним партнерам. Ми маємо позитив, те, що створюються нові робочі місця і те, що Франківськ має хорошу таку опінію серед іноземців. І в нас іде ріст виробництва саме такої галузі, як машинобудування. Якщо взяти взагалі виробництво, то найкраще зараз у нас розвивається харчова промисловість. Нещодавно ми святкували День харчовика. Це половина наших вироблених продукцій, це є саме харчовою промисловістю. Тобто, яка найбільш розвинута. Але машинобудування займає третє місце після виробництва електроенергії, тепла, газу тощо, але найбільшу частку має експорту. Саме машинобудування, яке працює, це наше підприємство ВО «Карпати», це наше «Тайко Електронік», це «Електролюкс», це інші підприємства, які працюють. Особливо позитивно, що зараз почала легка промисловість розвиватися, швейні виробництва. Це теж дозволить мати диверсифікацію, різноманітність.
Слава робляться. Ще не колись так і славилася, ну, такою текстильною промисловістю. Тому це дуже важливо, що почався цей процес. Слава Романовичу, даруйте, але маємо дозвонювача, тож слухаємо. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас на зв'язку слухач, глядач? Добре, дякую. Напевно, зірвався телефонний дзвінок. Славе Романовичу, а от присутність, бо ми не договорили, тобто чи були присутні всі голови адміністрації? Наскільки... Позитивно, що був голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, народні депутати України, голова, керівник секретаріату Асоціації міст України Піцик, який дуже багато докладає зусиллям підтримку в місцевого самоврядування. Міський голова Тернополя, який приїхав, це дуже важливо, теж така, якби, представництво інших міст, заступники мерів і Вінниці, і інших міст, Львова. Тому це важливо, що форум зібрав таку представницьку кількість людей. І це дало можливість обговорити проекти не тільки там з закордонними партнерами, а з партнерами, які тут є поблизу. Наприклад, очевидно, вони теж могли щось взяти і почерпнути. В них є позитивні якісь певні речі, які ми повинні навчитися. Це такий обмін. Тому це дуже важливо. Взагалі проведення цього форуму – це є вдала форма. Ми наступного року плануємо продовжувати його, робити третій вже форум. Ми підіб'ємо підсумки, що нам вдалося за рік зробити після цього форуму і які плани на наступну. Тому це дуже важливо, що ми зробили таку зустріч, таку представницьку зустріч. Ми маємо телефонні дзвінки, тож слухаємо наших глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Наскільки я знаю, у нас є два телефонних дзвінки, шановні наші режисери. Ми не чуємо телефонних дзвінків. Алло! Так, добрий вечір. Слухаємо вас. Пан Руслан, ви так нахвалюєте це ВО Карпати, знаєте? Ви бачили, як там люди працюють? Там за 10 років така плитість катів, що там, напевно, вже ціла Івано-Франківська область перейшлася через цей завод. Що мене найбільше дивує, знаєте, такі всі українці, бандерівці, патріоти, ну, з ВО Карпати інакше. От де ти підеш на приватне підприємство, навіть в місті, там, навіть по нашій області, там, то приватні підприємці українці, знаєте, і вони не дають ні відпусток, ні лікарняни, розумієте? А що я хочу сказати відносно ВО Карпати, там дуже тяжкі умови праці, там треба, щоб заробити 2000 гривень, там треба літати, розумієте, бігати, цілий день так, прямо так і бігати, розумієте? То не можна якось пом'якшити їм цей режим, чи як, ну я не знаю. Ну може це від вас не залежить, лишається. Дякуємо за ваш дзвінок. Ну, це і виробництво. Зараз підприємство працює в 3 зміни. Ну, я хочу сказати, що соціальні стандарти піднімаються. І вже навіть цього року зарплата була двічі піднята на ВО Карпати і в інших підприємствах. Є конкуренція і підприємства для того, щоб утримати працівників. Вони піднімають заробітну плату. Також є соціальна інфраструктура. От нещодавно ми були на цьому підприємстві, святкували День машинобудівника, і важливо те, що була відкрита їдальня нова, були відкриті нові додаткові такі вже соціальні аспекти, в тому числі колектив. Тобто якісь пакети. Пакет соціальний. Окрім того, автобуси, які привозять, довозять людей. Ну, я скажу, що люди були задоволені. Дуже багато було тих людей, які працюють уже не один рік на цьому підприємстві. Це справді важка праця. Важка праця. Але хочу сказати, що підприємство розширюється. 3300 працівників станом на сьогодні. Ще 700 набирають зараз. Ви бачите по телебаченні, де реклама. ВО Карпати набирає, і навіть на вашому каналі рекламують. Це означає, що підприємство розвивається. Є перспектива, є відповідні якісь соціальні гарантії. Ми постійно піднімаємо це питання. Питання про те, що треба піднімати заробітну плату. І хочу сказати, Тайко Електронікс підняло цього року заробітну плату, Електролюкс підняло заробітну плату, Захід нових підприємств підняли. От швейне виробництво датське, яке зараз працює, там стартова заробітна плата 4 тисячі гривень. Це з тим, що люди приходять без досвіду, без цього, але вони мають ставку 4 тисячі. Через певний період вони отримають уже від виробітку, тобто вони зможуть заробляти більше від того, як вони працюють. Ну,
Ясно, що це, не все, не ясно, що це не ті зарплати, так, які є там за кордоном, але я думаю, що це і позитив, що створюються нові робочі місця, що відновлюються ті підприємства, які роками стояли, такі так, як Позитрон, так, як фурнітурний завод, де італійці відкрили, як радіозавод. Ну, з часом і дійдемо до кращих умов праці. Маємо телефонний дзвінок. Знову ж таки, слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Так, ми вас чуємо, слухаємо. Говоріть, ми вас чуємо. Можу говорити? Так, добрий вечір. Алло. Так, добрий вечір, чуємо вас. Добрий вечір, пане Марцинків. Добрий вечір. У мене таке питання є. От ви у парку поробили всюди доріжки, де треба, де не треба. А одна доріжка, якщо йти із вулиці Дорошенка і до цього, до вода, там, до джерела води, там таке болото, що ми вже пару років там ходимо. Я думав, що хоч на кінець зробите, а ви ніяк там не можете зробити. То де одну доріжечку, а поробили там в таких місцях, що можна було і не робити. Оце в мене питання таке. Добре, дякуємо за ваше записую, запитання. Вивчу, дійсно знаю, джерело там є, ну, поробили, ну, ще не завершився ремонт у парку імені Шевченка, тому буду там в парку, подивлюся, думаю, що доробимо цю доріжку. Там, я думаю, чим проблем. Більше ви будете телефонувати до нас тим на краще, програму, тим краще, краще. Тим більше буде доробити. Але це дуже добре, що наш парк помаленьку змінюється, що робляться доріжки, робляться лавочки, робляться якісь зони, і не тільки парк Шевченка, а й інші сквери і парки. Тому це, я думаю, що тільки позитив. А доріжку ми подивимося, доробимо обов'язково. Руслан Романович, на цьому тижні була така одна з, напевно, таких теж подій, що були відправлені діти на оздоровлення учасників АТО. Якщо можете коротенько розповісти в проміжках між телефонними дзвінками. У нас є дуже добра співпраця з містом Трускавцем, з паном Кульчицьким, міським головою, якому, до речі, я вручив навіть подяку. В місті Трускавці їздив на кінофестиваль, який відкривався. Адже ніколи не відмовляють, щоб прийняти дітей-учасників бойових дій, дітей, які мають вади певні, тобто у нас їздили дітки з ДЦП і багато інших. І вони нам допомагають. Все-таки відвідування дельфінарію – це великий плюс. І тому ми в цьому напрямку працюємо в напрямку реабілітації бійців, учасників бойових дій. Тобто є якийсь механізм, де батьки звертаються, тобто це не є складно, щоб дитину відправити на оздоровлення. І ми радо підтримуємо ці проекти, в тому числі транспортом. Місто забезпечує транспорт, Трускавець безкоштовно доступ до дельфінарія. Я думаю, що такі дуже корисні проекти. Дякую. Маємо телефонний дзвінок, тож слухаємо наших глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Руслане, я з опалення. Це Чорновола 140, перша квартира. Я двічі на першому поверсі. Там в квартирі стіни позацвітали, і одна батарея гріє, друга не гріє. Це однокімнатна квартира. Піду в котельню, таке відношення. Ти все розвоздушуйте, та розвоздушуйте. Ми ходимо на п'ятий поверх, нічого не дає. І батарея далі не гріє. А в хаті підлога така зимна від підвалу, що я вам не можу передати. І не можу нічого добитися. Добре, я записую, передам зараз на дякую. Гарячу лінію. До побачення. Дякую. Ну, дякую. Справді є такі проблеми, вирішуємо в робочому порядку. Найважливіше, щоб люди телефонували все-таки на гарячу лінію, де все записується. Ви можете ще нагадати номер телефону. Це 1580 або з мобільного 067-010-1580 або 050-010-1580. Тобто це служба, гаряча служба. Є із двох мобільних. Найпростіше 1580. 1580 з такого робочого телефону, але якщо є, ну, немає доступу, то можна з мобільного. Ми слухаємо наступного нашого додзвонювача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Так, добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Шановний пан Марчинків, я хотів запитати, коли ви зробите порядок з 207-м будинком на вулиці Коновальця, на Європейській площі? Це енергетична компанія Станіславська вже нас довела до безумства. То включають тепло, то виключають. Сьогодні таке свято, вони зранку включили, до обіду погріли і все. Як це пояснити? Ну, що я хочу сказати? Бачите,
все-таки комунальне підприємство Теплокомуненерго, яке би воно там погане не було, бо дійсно є проблеми, але воно все-таки підконтрольне міській громаді. Якщо це приватник, дуже важко його стимулювати і говорити. Хоча ми постійно піднімаємо, я зараз знову ж таки підніму питання, вони зранку доповідали, що вони скрізь включили тепло. Но якщо є такі проблеми, я чую, зараз уточню в керівництво цього підприємства, яке є в приватних руках, чому все-таки виключене опалення після обіду. Будемо виясняти, будемо разом знову ж таки цей випадок. Зараз Коновальця 207 запишу також на гарячу лінію, щоб був ще перехресний контроль. Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас, будь ласка. Говоріть. Алло. Так, так. Ми вас чуємо. Говоріть. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане мер, хочу запитатися, чи будуть відкривати позитрон завгодно. Як такого заводу «Позитрон», очевидно, вже як державного підприємства не буде відновлене, але позитивом є те, що два підприємства нещодавно ми відкрили. Одне – це датське підприємство «Ектос», яке виробляє плати, яке розміщене на невеликих площах виробничих, але вже зайшло в місто Івано-Франківськ. А друге – це швейне виробництво, яке знаходиться на позитроні. Ми зараз саме на інвестиційному форумі презентували, що є достатньо великі виробничі площі саме на заводі позитрон. І ми готові разом з власником розглядати можливість залучення виробництва, залучення інвестицій саме у цей завод. Тому що радіозавод достатньо непогано розвивається. Нещодавно вдалося все-таки на фурнітурний завод завести італійського інвестора. Будемо докладати і докладаємо. Якщо би заповнити весь позитрон, то ми б мали ще один бюджет. Весь позитрон – це 10 тисяч працюючих в радянські часи. Зрозуміло, що одномоментно це зробити неможливо без великих інвестицій. Але ми над цим працюємо. Є певна очевидна проблема, про що говорили наші міжнародні партнери. Все-таки страх існує у партнерів, що в Україні йде війна, є нестабільність, тому залучити моментально такі якісь величезні інвестиції неможливо, але ми цей напрямок вже почали робити. Те, що відкрили два підприємства на заводі «Позитрон», це теж вже великий успіх. Дякую, Руслан Романович. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас. Алло. Так, так, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас попрошу, ви спілкуйтеся з нами в телефонну трубку. Не звертайте увагу на телеприймач, тому що там є затримка. Пане Голово. Так, слухаю вас. Пане Голово, я що хотів сказати вам. На території 22-ї школи постійно вигулюють собак. Ранками там є до 10 і більше людей з собаками. Розумієте, ніякі умовляння, вони, наші їх не достають. Невже не можна для них зробити площадку напротив, там у нас є зупинка Івасюка, так називаємо, де вже там, я бачу, познімали будинки дашні. Невже для них не можна зробити, відвести площадку, щоб вони там вигулювали? Це для нас проблема. Так виходять діти і в тих какашках граються футбол, волейбол і так далі. Спасибі за ваш телефонний дзвінок. Дякую. Я вивчу це питання. Очевидно, тут і дирекція школи має бути більш активніша, тому що територія 22-ї школи, вона фактично така достатньо відкрита. І не завжди це корисно. Тому вивчимо. Я думаю, що там є можливість зробити цей майданчик. Зрештою, там недалеко і парк молодіжний, де можна теж частково чи частину для вигулу. Так, але знову ж таки це має бути спеціалізована однозначно, площа, де можна вигулювати. Однозначно, ми вивчимо. Я думаю, що в контексті реконструкції парку на молодіжній можна зону одну виділити для саме вигулу собак. І зрештою рішення виконкому саме частково парк молодіжний передбачений для вигулу собак. Тепер прийдеться інспекцію з благоустрою, дамо ще доручення пройти переговори з директором школи, щоб з Каленюком, щоб вжили заходи, щоб такого не було. Дякую. Ми маємо телефонні дзвінки, тож слухаємо наступного дозвонювача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Добрий вечір, слухаємо.
будуть. Ні, ну, є ще якийсь телефонний дзвінок, ну, будемо чекати на дозвонювача. Які заходи, відверто кажучи, будуть мати місце в Івано-Франківську, Руслан Романович, ну, про це впродовж суботи, неділю? Тобто, я так розумію, що сьогодні заходи не всі завершилися щодо захисника України, а вони будуть мати, напевно, якусь протяжність впродовж суботи і неділі. Якщо можете, то можна проанонсувати, щоб наші телеглядачі знали. Ми будемо мати гарні такі заходи. 16 числа, це в неділю, будемо відкривати новий оновлений сквер в мікрорайоні «Каскад». Вдалося зробити там і спортивну, і відпочинкову зону. Гарна така подія, саме в мікрорайоні «Каскад». Це вже третя така зона, яку ми відкриваємо. Крім того, буквально в неділю ми плануємо відкрити великий дитячий майданчик спортивний, який ми зробили на вулиці Симоненка. Це достатньо така велика споруда, ще кращий майданчик, чим на Пасічній, чим в мікрорайоні БАМ вийшов. Тобто достатньо там ми вклали новітніх технологій. Це один з кращих буде дитячих майданчиків не тільки в місті, а, напевно, і в області, де і спортивні споруди є, і дитячі споруди тощо. Тобто це свого роду такий комплекс спортивний? Так, це такий великий комплекс, який для цілого мікрорайону Позитрона буде служити, і кишлака, тому що це саме в цьому мікрорайоні, в народі так кажуть. Крім того, завтра розпочинається о 1-й годині біля ратуші фестиваль мармуляду. Тобто ви знаєте цю легенду, що в 19 столітті від мармуладу від того, що варили. Варили, загорілося місто, і місто майже все було дощент спалене. Хоча б після того воно було відбудовано, і всі красиві ці будинки, які зараз є в центральній частині міста, саме після цієї пожежі з'явилося. Із-за цього і збереглося місто Івано-Франківськ. Так, така цікава. І багато інших подій. Завтра ми також вшановуємо пам'ять провідника організації українських націоналістів Степана Бандери. Багато заходів різнопланових. Дякую. Ми, можливо, ще повернемося до цієї теми, але маємо два дозвонювача, два телефонних дзвінки, тож слухаємо наших глядачів. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Ми вас слухаємо, знаємо, що ви на лінії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо. Добрий вечір. Хотів би насамперед привітати вас з великим святом релігійним. Дякую. Днем Покрова. Дякую. В першу чергу здоров'я. Дякую. Ну, а я думаю, решту ви самі, ви здатні, ви молодий, ви енергійний, здатні зробити. І приємно, що ви працюєте на благо міста. І для нас це видно всюди, куди не повернеться. Одно питання такого характеру. Прибудинкова територія по вулиці Порія, Вікінь. Ми до вас зверталися десь, я знаю, може, два місяці тому. Ви там зробили собі помітку? Але просимо вас через порівняти це, там такі ями в нас, що це просто неможливо пройти. Куча колючої води і тощо. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Будемо доробляти. На жаль, багато де робіт, де ми почали доріжки робити, ми ще не заасфальтували. І частина дворів буде заасфальтована наступного року, частину, можливо, ще встигнемо цього року. Від погоди буде залежати. Буде трошки краща погода, зможемо більше зробити. Буде гірша погода, то ясно, що менше, тому що ніхто не буде асфальтувати при дощу чи, скажімо, при тій температурі, яка не дозволяє ефективно. Але ми зараз справді на вулиці Полія, хоч там немає депутата міської ради, але ми працюємо, встановлюємо зараз доріжки. Я особисто подивлюся ще, буду їхати там. Далі ми почали роботи біля адреси вулиця Полія 12-14. Подивлюся на Полія 8, що ще можна доробити, що можна зробити. Тобто я... Дякую, Руслане Романовичу. Тобто це у вас на контролі? На контролі, тим паче, що я туди їжджу дивитися, як йде спорудження велосипедної доріжки і тротуару по вулиці Галицькій. Тому мені є можливість туди заїхати, подивитися саме по цій адресі. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Ми маємо ще телефони, телеглядача, який телефонує. Слухаємо вас. Добрий вечір. Я, пане мер, я би хотів вам дати таке запитання. Ви завжди кажете, що водії завжди лені, пасажир теж не завжди правий. І друге питання, треба розбиратися в тому. І друге питання, всюди оголошення, що водії, виходить,
велику зарплату від 5 до 8 тисяч. По-перше, це неправда, це треба перевірити, і це не є гроші для водія чи тролейбуса, чи вижити. Це є дуже мала зарплата. Так що відколи став новий директор ваш від Свободи, у водіїв зарплата зменшилася. І тому багато хто розрахувався, в тому числі я. До побачення. Дякую. Дякую за ваш телефон. Рахуємо, але ви знаєте, що зараз комунальне підприємство переживає не найкращі часи, тому що у нас відмінена державна допомога, яка була кожного року. Ми фінансуємо зараз всі пільгові категорії, зокрема на електроавтотрансі з міського бюджету, тому підприємство мусить зараз виживати і балансувати. Але я знаю, що зарплата від 5 тисяч гривень все-таки є водія тролейбуса. Це не нижча заробітна плата. Відомо, напевно, про перевізників, які є. Хоча, ну, знову ж таки, ми зараз дуже жорстко контролюємо, щоб вона була офіційна, щоб людина отримала офіційно, щоб були нарахування, щоб були гарантії. І ми плануємо збільшити водіям тролейбусу заробітну плату, якщо немає інших моментів, бо, наприклад, у мене був особистий такий випадок, коли до мене звертався один з водіїв, який звільнився з електроавтотрансу, але він вже третій раз звільнявся. Ну, є випадки такої неетичної, там, скажімо, і вживання алкоголю було, такі випадки, звільнялись. Ми змушені тут звільняти. Тут є людський фактор. Тут людський фактор. Я думаю, що ми зараз будемо піднімати заробітні плати. З 1 січня однозначно будемо піднімати. Більше того, зараз ми отримали ліцензію для навчання водіїв тролейбусів. І 30 чоловік ми набрали для того, щоб забезпечити прихід нових тролейбусів. Тому що ми зараз 8 тролейбусів виходить, ще 5 до кінця року ми плануємо. А наступного року ми плануємо закупити нові тролейбуси. Тому нам потрібно таке цілісне підприємство. Крім того, ми збільшуємо зараз, уже почали роботи щодо продовження лінії тролейбусної до обласної лікарні. Наступного року, дай нам Боже, можливостей зробити лінію до Сільпо, до мікрорайону. Це теж дозволить нам розширити цю мережу. Щодо приватників, ми контролюємо, але не все можна вирішити там силами міської ради. Ми дуже часто залучаємо податкову, залучаємо інші органи для того, щоб мати контроль. Але такої ситуації, як було до мене, коли у нас їздили автобуси-фантоми без найманої робочої сили, коли фактично на маршруті міг бути один оформлений водій, то сьогодні цього немає. Я за це констатую факт. І сплачуються податки, і люди мають соціальний пакет. Угу. І в разі, навіть якщо, не дай Боже, щось станеться, то людина має бути забезпечена, в тому числі соціальним страхуванням. Так, очевидно, тому що це робота на дорозі, це постійний ризик. І, очевидно... А те, що у нас є проблема з транспортною, особливо з приватними перевізниками, це є факт. Хоча і другий факт те, що якщо взяти років 3-4 тому, все-таки стало в переважній більшості краще їздити маршрутки і довше почали їхати. Я маю можливість спілкуватися. Дуже часто особисто навіть контролюю, чи то в Крихівцях, чи то в Хриплені, чи то в таких дальніх точках я брав, куди їздять маршрутки, я питався у людей, стало краще. Так, ще не досконаліше, але, наприклад, в Хриплен раніше їздило останні 8-20, зараз їде 9-20, тобто на годину довше, чи там до Крихівців. І більші, і автобуси стали Богдани, а не пиріжки, які їздили, наприклад, до Хриплена. Чи до Крихівців сполучення стало краще, чи до інших. Тобто все-таки можливість стала краще. Але, якщо більше контролю, то очевидно, що більше можливості. Але зрозуміло, що повністю вирішити всі проблеми ми не змогли. Ми працюємо над цим. Не все зразу. Руслане Романовичу, якщо є у вас бажання, до прикладу, розвивати цей транспорт комунальний, то, очевидно, першочергове це завдання зробити цей електронний квиток, який унеможливить десь там, так би мовити, несплату і неповернення коштів в бюджет. Це важливе питання? Однозначно. Ми на комунальному підприємстві це запровадимо в найближчий час. Тобто це буде можливість купляти там абонементи місячні? Однозначно. Місячні. Можна буде в будь-якому магазині купити його. Це як карточки поповнення мобільного рахунку. Ми вже прорахували цей проєкт. Ми саме запустимо в комунальному підприємстві, бо ми розуміємо, що спочатку треба протестувати в пілотному режимі, а потім вже це запровадити на весь транспорт. Скажу вам,
по досвіду, от Вінниця запровадила в комунальному підприємстві і пробує запровадити приватний, ну є шалений спротив. В Тернополі зараз запроваджується в комунальний, ми запроваджуємо. Це ціла зміна такої філософії і системи. Хто хоче, щоб обороти коштів були видні, все було прозоро, і кількість пільговиків, яких провозиться, кількість цих. Ну, хочу сказати, що це буде дійсно така грандіозна реформа. Але в комунальному підприємстві ми зробимо. Саме тому був призначений новий керівник на комунальне підприємство, яке активно зараз працює з Європейським банком реконструкції, який має досвід реалізації проєкту Світового банку, який має якісь новітні підходи. Це не означає, що попереднього керівника ми звільнили. Він працює першим заступником Віталія Голотяка. І такий є сплав молодості і досвіду. Я думаю, що це тільки піде на користь громадському транспорту і мешканцям Івано-Франківська. Так, ми маємо тут доволі багато запитань. Руслан Романович, може так зразу по два слова. Так, так. Значить, Толстого 3, там навіть не збиралися включати, хворіють діти. Я так розумію, що стосується тепла. Це, знову ж таки, стек. Так. Чого змінився 35-й маршрут? З маршрутками твориться бардак, куди мер дивиться, поверніть 35-й маршрут. От таке, думка. 14-й садочок, кристалик, 7 діток пільговиків в одній ясельній групі із 28 дітей. Це нонсенс. Так багато пільговиків не може бути. Ну, на жаль, маємо 1500 учасників бойових дій, маємо інші пільгові категорії. Багато з них мають діток, які йдуть в дитячі садочки, вони мають право згідно закону про пільгову чергу. Тому я прошу вибачення, але це закон України, і ми не можемо його порушувати. Це вже не перший раз це питання, до речі, в нашій студії задавали. Ну, це не залежить від міського голови чи від іншого. Вони мають законне право мати цю пільгову чергу. Так, це так, як на землю, як на інші послуги. Коли будуть ремонтувати вулицю Снігуровича? Таке запитання. Ну, цього року точно ні. Візьмемо в роботу. Це невеличка вулиця в районі набережної Полюя, туди, в той напрямок. Така невеличка вуличка, яка з'єднує. Проміжна вуличка. Так, проміжна вулиця. На Полюя 12, 14, 16 роблять прибудинкову територію. А виходу з цього двору на зупинку немає. Зробіть доріжки, бо до зупинки йти болото. Тобто, добре, врахуємо. Врахуємо. Зараз якраз там і тривають роботи, врахуємо це. Руслане Романовичу, дивіться, ну, в загальному ми обговорили всі питання, які стосувалися і тижня, який проминув. А він був, як виявляється, доволі таким насиченим, навіть з точки зору того, що був міжнародний форум. От на чому ви б ще хотіли сконцентрувати на завершення нашої програми увагу? Можливо, були якісь такі моменти, які ми упустили і не згадали про них. І, можливо, щось буде таке до п'ятниці, де нашим телеглядачам варто все-таки бути і приймати в цьому участь, якщо можна, знову ж таки, проанонсуйте. Тому що, я думаю, нашим телеглядачам зазвичай цікаво по тій причині, що деколи вони телефонують до нас на телеканал і кажуть, чому ви не повідомили, що буде відбуватися те чи інше дійство. Так як от в Обертині було свято капусти цікаве, і наші журналісти там були, але, на превеликий жаль, воно не було проанонсовано, люди не знали, що таке може бути. Тож, щоб ми цього уникнули, то ви маєте можливість зараз це говорити. Ну, триває системна робота, але найближче це ми зараз плануємо відкрити черговий центр надання адміністративних послуг на вулиці Івана Павла ІІ. Тут це вже буде третій центр надання адміністративних послуг. Це одна з найкращих практик в Україні, коли можна прийти в себе в мікрорайоні і фактично оформити будь-яку послугу. Крім того, з 1 січня ми плануємо надавати послугу, правда, тільки в центральному. Це оформлення закордонних паспортів. Ми зараз закуповуємо машину, яка буде друкувати закордонні паспорти. Я думаю, що це спростить теж значно процедуру отримання. Можна буде отримати у міліції і можна буде отримати в центрі надання адміністративних послуг. Чомусь я думаю, що саме ця послуга буде теж користуватися в місті Івано-Франківську. Це було дуже добре, коли б це в усіх центрах. Ми будемо намагатися, але
дуже дорога ця машина, вона коштує понад мільйон гривень. Відповідно, це контроль і зовсім інший. І певна безпека. Але ми забезпечимо прозорість, забезпечимо повністю електронну чергу на оформлення закордонного паспорта. Ну і зрештою, це також хороша стаття доходу у міський бюджет, тому що є державне мито, сплата до міського бюджету, відповідно, воно буде йти в саме міський бюджет, ці кошти за виготовлення цих паспортів. Тому це буде полегшення для франківців. І знову ж таки, гарні події. Ми відкриємо ще один сквер наступного тижня. Це на вулиці Героя УПА, Вовчинецька 170, ми доробляємо його. Тобто системно працюємо. Ну, я вже не кажу, що роботи тривають у всіх мікрорайонах, і ми те, що поставили завдання, мінімум ми все-таки доробимо. Слава Романовичу, дякую за присутність у святковий державний день, коли ви мали відпочивати в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам, хто телефонував. Хочу проанонсувати, не полишайте нашого телеканалу, тому що у нас буде народний депутат 7-го скликання Ольга Сікора. В наступній годині, буквально через 4 хвилинки, долучайтеся до розмови. А Руслану Романовичу я дякую, бажаю успіхів і в подальшому спілкуватися, бо, бачите, проблем є чимало. І дуже важливо, щоб ви, шановні телеглядачі, телефонували до нас і комунікували. З владою треба комунікувати, і все буде гаразд. Дякую. Дякую, на все добре. До побачення.